Привіт, колеги! Всім вітання! На зв'язку Краснодеревщик, не Різьбар, Краснодеревщик. Ну, тому що Різьбар, мені здається, трошечки обмежує на сьогоднішній день мою діяльність, скажімо так. А от Краснодеревщик – саме та назва, що треба. Друзі, пропоную до перегляду, скажу кілька слів про колону, вірніше декілька колон, які я точив. Точив я їх цікавим способом. Цим способом я хочу поділитися з вами. Той, хто в темі, хто себе вважає професіоналом в токарній справі, це для нього буде це смішна замітка. Але ті, хто думає тим зайнятися або думає на ту тему, буде інформація цілком корисна. Ну, давайте, друзі, переглянемо, оглянемо, скажімо так, мою роботу. Ну що ж, друзі, ось така колона. Точив я. Тобто це не тільки, ну, токарка, тут повністю вся моя робота. Скажу так, що це перша моя така масштабна робота в токарній справі. От, це таких декілька колон. Забіжу наперед, скажу, що я ці колони ще будуть різьбитися, буде різьбач на них. Я знімаю відео, буду намагатися зробити якийсь фільм по цій темі, по цих колонах. Від А до Я, скажімо так, як створилася ця колона. Але хочу в такій проміжному етапі сказати кілька слів. Повторюся, що можливо це буде комусь корисне. Тобто в найбільшому діаметрі вона має 100 мм. Довжина колони складає 1150. Ось. А в чому фішка? В тому фішка, що вона збирається з декількох частин, тобто з трьох частин. Тобто раз, два, три, чотири. От, скажімо, з трьох частин збирається колона. От. Чому я так робив? Тому що, в принципі, в мене в станок просто така довжина не входить. Я намалювавши ескіз цієї колони, зрозумів, що їх треба розбити на сегменти. І вирішив таким чином. Один сегмент цей 190 має міліметрів, цей сегмент має 200 міліметрів по своїй довжині. Ну от так. І от вони зібрані на шканти. По центрах, деякі були центри, деякі я зрізав. Просто знайшовши центр, просто засверлився під прямим кутом. І вставив шкант. Ось таким чином от і в цій колоні в торці, і тут на торці. Пізніше вона буде склеєна. Ось. Ну, але ще перед тим, як склеювати, я буду її різьбити. Пізніше буде різьба. О, достатньо плотно входить вершечок. Ну, ось так. Ось така колона. В принципі, все, що хотів сказати, не буду затягувати відео. Така колона, сама більша колона на сьогоднішній день, яку я реалізовував в своїй роботі. Ось так. Ну, фішка в тому, що вона з'єднана з кількох частин, і це цілком реально, цілком нормально. Це є краще для економії матеріалу і, відповідно, зручніше точити, тому що в мене просто не входить в станок такий розмір заготовки. Все, друзі, буде, як закінчу цю колону. Звісно, я знімаю, наскільки це можливо, якісь кадри по цій роботі.
Як тільки закінчу цю роботу, з'явиться трошки часу і змонтую відео, звичайно, викладу на каналі. Ну а вам що? Побажаю всім здоров'я, добра, радості, творчого натхнення і шануйте своїх близьких. Ну все, на сьогодні це все, що хотів сказати. Зустрінемось.